Права людини в місцях несвободи обговорили на круглому столі за участі представниці Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у західних областях Світлани Семчишин. До так званих місць несвободи відносяться усі заклади, де люди перебувають на повному утриманні держави. Це не лише слідчі ізолятори та установи виконання покарань. Сюди відносяться геріатричні пансіонати, притулки, психоневрологічні інтернати та інші заклади. Мета такого круглого столу було обговорення системних порушень, які були виявлені за результатами роботи Офісу Уповноваженого Верховної Ради з прав людини в Україні за 2021 рік. В тому числі було обговорено додержання прав і свобод людини осіб, які перебувають в місцях несвободи в межах Закарпатської області, з метою, знаєте, такої превенції, для того, щоб керівники донесли до відома своїм працівникам про системність тих чи інших порушень з метою недопущення їх в майбутньому. Неналежні умови тримання, правопорушення, що найчастіше трапляється в місцях несвободи, розповідає Світлана Семчишин. Особи розміщуються в непристосованих, наприклад, камерах, приміщеннях. Їм не забезпечується, наприклад, необхідними побутовими умовами. Це і ліжкомісця, і харчування. Крім того, сьогодні проблемою залишається належне отримання медичних послуг і медичної допомоги. На превеликий жаль, це пов'язано насамперед із реформою охорони здоров'я. Найчастіше такі порушення ми фіксуємо як в місцях несвободи, які входять під відомство Міністерства юстиції, це слідчі ізолятори, установи виконання покарань, в тому числі це є також психоневрологічні інтернати, це є заклади якраз соціального характеру, а також безпосередньо це є заклади охорони здоров'я, які надають спеціалізовану медичну допомогу психіатричній лікарні. Насамперед, це пов'язано з відсутністю забезпечення кадровим персоналом та матеріально-технічною складовою, ліками, медичним обладнанням та іншим. Контролювати дотримання прав людини в таких місцях будуть відповідні органи. Метою здійснення моніторингових візитів працівників секретаріату Уповноваженого Верховної Ради з прав людини в рамках реалізації національного превентивного механізму є якраз виявлення фактів катувань, порушення або поводження такого, що принижує людську гідність. Тому ці візити здійснюються систематично, вони здійснюються без попередження для того, щоб за участю громадських моніторів, з метою того, щоб вияти дані порушення. За результатами таких порушень ми готуємо і візитів, звіти реагування і надаємо рекомендації уповноваженого на органи безпосередньо відомства, які здійснюють координацію або контроль за даними об'єктами моніторингу, а також безпосередньо на керівників. В межах Закарпатської області здійснили моніторингові візити до всіх відділень поліції, ізоляторів тимчасового тримання та судів. Є суди, які можна ставити за приклад, і вони точно складуть конкуренцію навіть судам, які розміщені там, функціонують в столиці, а є суди, які зовсім не пристосовані до здійснення правосуддя в даних приміщеннях. Це починаючи від доступності до правосуддя, тобто забезпечення права осіб з інвалідністю або маломобільних груп населення, в тому числі і безпосередньо порушення права самих працівників на гідні умови праці. До моніторингових об'єктів можуть здійснювати повторні візити. Перевіряється дотримання рекомендацій, наданих під час попереднього візиту. Якщо виявлені порушення не усунуті, готуються відповідні акти реагування. Матеріали скеровують до відповідних відомств. На 2022 рік одним із стратегічних напрямків діяльності уповноваженого є моніторинг дотримання прав дітей.